Василь Перевірзєв поїхав у тур. Сам один, без інших музикантів гурту ПНД. Відвідав Дніпро і розповів програмі «Культурне меню» про різні речі. Про нові пісні, про те, що його наповнює, які сьогодні має стосунки із кіно і коли будуть нові кліпи на пісні наших днів. І про батарейку, яку прокопнув його син. Добрий вечір. Ужас. Ужас страшний. Ну, я півчаса поспав. Максим зробив мені дуже класний звук. Сережка зробив класний світ. А ви робите класну атмосферу. Ну, я з вами. У нас вийшла платівочка, і вона майже ніде не поїздила. Але вже за цей час назбиралися нові пісні наших днів. Так виходить, що як традиція. Перший, коли в мене був перший акустичний тур, я возив старі пісні і нові композиції, яких ще ніде не було. І тепер так само виходить, тому що у нас була така, скажімо, перерва, пов'язана з всякими побутовими штуками, сімейними і тому подібне. І тепер трошки попустило, відпустило, відлига. І ми щось пишеться. Ми думаємо оновити склад. Я дуже хочу барабани і трошки так джі-джі. Ну, не то, що прям джі-джі таке не в сторону толу, а ну, трохи, щоб воно драйвовіше. ПНД хто зараз? Це Льоша Носенко, басіст, який був. Маша Радченко, віолончелістка, і Маша Обмелько, вона замінила Настю Коняєву, яка у нас була скрипалькою, вона теж з Дніпра. І ми ще думаємо, я принаймні думаю, ще про гітариста і барабанщика. Льоша дуже хоче, він більше до класичного оргазму, скажімо так, щоб це ще набрати якихось там струнників, може ще якісь такі в'язкі інструменти і якусь перкусію, ну таку точну, чітку. Але є такі пісні, в яких ну ніяка перкусія не врятує. Там суто надо гача. Є деякі пісні з репертуару колективу ТОЛ, які би я навалював, але їх дуже мало і, ну якщо чесно, мені здається, що я фізично зараз до цього не готовий, тому що це треба мати неабияку форму. Якщо раніше це все було на такому ентузіазмі і ну, неконтрольований розплеск енергії, то тепер треба трошки стриманіше бути, але і для того треба готуватися. По змістовій складовій, тому що там багато дуже чернухи в всіх інших речах. Ну і такий там, типу, оце ж юношеський максималізм, коли він все і кругом посилає, і всіх ненавидить, то тепер я трошки по-іншому на це дивлюсь, і співати це буде брехньою. Ну, речі, так, які тебе наповнюють в цьому житті сьогодні? В першу чергу сім'я, потім ми приїхали, вже живемо в Карпатах, ну, фактично, перед горою. І це місце вже, ну, тут треба просто вже бути готовим до того, щоб сприймати цю енергетику. І робота, кіно. Надзвичайно сильні, нам немає рівних, і не знищити нас. Ідеї на нові пісні від початку до самого кінця. Ну там робочі назви, одна називається «Човни», я її написав, коли мій малий ковтнув батарейку. Таку маленьку
таку оцю, знаєш, блінчик такий маленький, ковтнув він щось, ну він добре, що він прибіг, сказав, ой, а я ковтнув батарейку, тю, і всі зразу, ну гоголь-моголь допоміг. Ми позвонили, ми поїхали в лікарню, там ніфіга не цей от, а позвонили у нас Вуйко. Він в лікарні працює, він позвонив до колеги, до свого, який по діткам, і той каже, бігом яйце, калапуцайте, і хай випиває, на ранок має вийти. Вийшло. І батарейка тепер лежить в музеї. Цокнуло горшок. Так, так, так. І я коли його укладав спати в цю ніч, то до мене прийшов, по-моєму, приспів. І я писав цей твір 2 роки майже. Ну, тобто, фактично все було готове, окрім основного. Це такий твір, як наставлення для дітей, не тільки для нього. Ну, тобто, це був поштовх такий, а потім вже, коли я почав її розписувати, я зрозумів, що це для них обох, поки що, обох. А ті, що лишились,